Національний природничий музей продовжує радувати киян чудовими експозиціями. Цього разу в центрі уваги – виставка тропічних метеликів. Ентомологи називають їх найчарівнішими представниками світу комах. І з цим важко не погодитися. Серед найвідоміших колекціонерів метеликів були брат російського царя Миколи II, біолог Карл Ліней, фінансист Ротшильд. До речі, колекція останнього сьогодні складає основу найбільшої в світі збірки метеликів Британського музею. Київський музей також має багато колекцій. Деякі з представлених на виставці екземплярів унікальні і експонуються в нашій країні вперше. Метелик з жіночим ім'ям Хелена живе на території декілька гектарів в Перу. Він літає високо над кронами дерев, і тому його надзвичайно важко спіймати. А ось цей вид, Сасакія Харонда, японці взяли собі за символ. Він мешкає тільки на японських островах. Колекційна цінність метелика, як нам сказали, визначається не його розмірами, а витонченістю форм та малюнком на крилах. Але вчені спостерігають за метеликами не тільки задля естетичного задоволення. Одно із важливих значень бабочок в природі – це їхня індикаторна роль. Дело в том, что бабочки являются наиболее пригодной группой среди насекомых, которые могут быть использованы индикаторами качества состояния окружающей среды. Поэтому изучение бабочек крайне важно с этой точки зрения. И пользуясь ими как индикаторами, мы можем достаточно четко оценить состояние окружающей среды и применить эти данные в прогнозировании экологической обстановки на исследуемой территории. Так, якщо вчені помічають зменшення популяції якогось виду метелика, вони можуть зробити висновок про відповідну зміну і в кількості десятків інших видів комах, простежити за якими набагато важче. Така інформація дозволяє оцінити стан екосистеми в цілому. В Україні ця робота ускладнюється тим, що далеко не всі види метеликів вивчені і систематизовані. Співробітник Інституту зоології Ігор Плющ сам відкрив декілька видів метеликів. Один із них, що мешкає в Криму, носить його ім'я. Зараз Плющ готує до видання довідник про українських метеликів. Працівники музею планують в майбутньому зробити аналогічну виставку живих тропічних метеликів. Такі виставки вже існують в інших країнах. Щоправда, для цього треба створити кліматичні умови, подібні до тих, що існують на батьківщині того чи іншого виду. Та й харчуються метелики переважно листям лише певних тропічних рослин. Але, на думку багатьох, це не стане на перешкоді реалізації ідеї. В Києві в нас є і центральний ботанічний сад, і ботанічний сад університету імені Фоміна. І ви знаєте, вони мають багато тропічних рослин унікальних. Іменно тих рослин, з якими пов'язано життя даних видів, ентомологічних видів. Не всі з нас можуть побачити справжні джунглі, тропіки та їх мешканців. Можливо, чиясь мрія здійсниться саме завдяки зусиллям київських ентузіастів.